три тижні загинули дуже багато українців, тисячі. Окупанти вбили 108 дітей посеред Європи, у нас, у 22-му році. Я звертаюсь до вас після чисельних зустрічей, переговорів, заяв і прохань після кроків на підтримку, які деякі з яких запізніли, після санкцій, яких очевидно замало, щоб зупинити цю війну. І після того, як ми побачили, скільки зв'язків вашої компанії залишилось в Росії, з державою, яка просто використовує вас і ще деякі країни, щоб фінансувати війну. За три тижні війни, за наше життя, за нашу свободу, ми переконались у тому, що відчували раніше, і що ви, напевно, поки що не всі помічаєте, але ви ніби знову за стіною. Так, не Берлінською, але посеред Європи, між свободою і неволею. І стіна ця міцніша з кожною бомбою, яка падає на нашу землю, на Україну. З кожним рішенням, яке не приймається заради миру, не приймається, хоча може допомогти. Коли це сталося? Колишній актор, президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган сказав одного разу в Берліні: «Руйнуйте цю стіну». Я хочу сказати тепер вам, канцлер Шольц, руйнуйте цю стіну. Дайте Німеччині лідерство, якого ви заслуговуєте, і чим ваші нащадки будуть тільки пишатись. Підтримайте нас, підтримайте мир, підтримайте кожного українця. Зупиніть війну. 快来订阅通识，按旁边小铃铛给我们点赞和分享哦。如果有什么想说的，也欢迎在下面多多留言呀。